Доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися, тому що військові, і навіть колишні військові, неохоче йдуть в телевізор. Вони зазвичай не люблять публічності, і тому витягти когось на ефір – це величезна проблема. Тому спасибі, що ви сьогодні згодилися з нами спілкуватися. Кілька слів про наше знайомство. Власне, з цього хочу почати і прийти до сьогоднішнього дня. Змінилося з тих пір просто чимало речей. Ми з вами познайомилися, ви були в статусі військовослужбовця. Я ще працювала в обласній державній адміністрації, і полігон в Новгородківському районі – це був, він тільки починався. І він був у підпорядкуванні військових, наскільки я знаю. Станом на сьогодні ситуація змінилася. Тоді йшлося про підготовку фахівців з стрілецьким умінням, скажімо так, і хлопців, які йшли добровольцями, і які були зелені, і не знали, як поводитися зі зброєю. Все-таки ви попрацювали в ролі саме тренера для військовослужбовців, для силових структур. Як довго полігон саме в такій був іпостасі? Так, я пам'ятаю нашу першу зустріч, коли ви приїжджали. Тоді у нас було багато дуже проблем, і полігон сам створювався для 57-ї бригади, для підготовки розвідувальних підрозділів. Це люди, які виконують специфічні операції. І так, як ви говорите, військові не люблять іти в ефір, тому що в них специфічна робота. Не хочуть показуватися лишній раз в телевізор, щоб їх бачили. І будемо говорити, є на то свої причини. Полігон тоді був в статусі, повторюся, в 57-й бригаді і займалися... Я був в статусі інструктора, займався бойовою підготовкою підрозділів. Підрозділів, які виконували, саме виконували вони бойові завдання, саме були вони в епіцентрі всіх отих, будемо говорити, особистій, що були, що мали місце. Це був 15-й, здається, рік, тільки формувалися вміння, навички, взагалі розуміння, що відбувається, як треба діяти. Ні. Був 14-й. Для мене був 14-й рік. 14-й рік, який він був дуже тяжкий, тому що приходили люди з воєнкомату, приходили добровольці, приходили патріоти, приходили з різних, будемо говорити, з різного приватного сектору, так сказати. І вони нічого не розуміли про війну, але вони хотіли йти захищати, вони хотіли боротися. Приходили в армію. Приходили в армію, так. Да, і це були такі тяжкі часи, коли їх не було чим закомплектувати. В них було мінімум таких знань і треба було їх, будемо говорити, навчати, підтягувати. Тому що люди, які йшли на війну непідготовлені, це просто, будемо говорити... Це мішені. Мішені, це людей виводять на розстріл. І коли я формував уже, будемо говорити, запросили мене формувати особовий склад там 57-ї бригади, працювати з ними. Був одне направлення, було там полігон 3-го полку, але в них були свої завдання, в них було маса проблем. Ми не встигали ні там, ні там. Ми могли весь день просидіти і чекати, поки нам дадуть направлення для стрільби. Я це розумів, охватити всю бригаду я не міг. Будемо говорити, своїми соратниками, ми не могли таку кількість. Але ми зайнялися чисто розвідувательними підрозділами, які виконували самі такі, будемо говорити, бойові завдання. І тому год ми каталися, були там різні питання. І потім я прийшов до того, знайшов через своїх знайомих, близьких, знайшов місце, це в Новоандріївці, і вирішили з командуванням, давайте зробимо такий невеличкий полігон, невеличкий центр, де ми зможемо брати невеликі підрозділи, з ними працювати і відправляти на війну, їздити разом з ними, дивитися, як вони виконують завдання. Тому що якість виконання любого завдання залежить від рівня підготовки. Там завдання, будемо говорити, серйозні. Там, як і зараз, йшла війна, вона йшла... Не говорить не на життя, а на смерть. Там вже не ставили оцінок, там не питали, як ти вмієш стріляти, там треба було жити і треба було виконувати насамперед завдання і повертатися живим. Вам пішли на зустріч і виділили цю землю, я правильно розумію, і організували тренувальну базу? Нам не зразу йшли всі на зустріч, на нас дивилися
були різні такі ситуації, каверзні на нас дивились там, мабуть, як на агресора, як на цю, але ми завжди взаємодіяли з місцевим населенням. Ми всячески в Новоандріївці, мабуть, троє з моїх бійців там і женилися, в них вже діти є. Ну, так. Чи демографію підтягнули? Так, да, підтягнули теж. І були різні проблеми. В той період часу президентом був Порошенко, і він по вертикалі ставив завдання, аби органи місцевої влади опікувалися військовими. Навіть була така практика, коли якщо там бойовий підрозділ перебуває на території певного району, то цей район брав під опіку в якому сенсі? Якісь організаційні моменти, якась там матеріально-технічна допомога. Ви відчували тоді на собі цю підтримку? По першому етапу, будемо говорити, не було підтримки як такової, було потім вона вже стала, коли люди побачили, хто ми, побачили, чим ми займаємося. Нас же зразу дивляться, як вони з недовірою так придивляються. Хто якісь ти, хлопці, ти. Зброя, да, щось тут хочуть. Незрозуміле. Ми приїхали, у нас була така цікава ситуація, коли ми там, коли робили площадку, втопили екскаватор. Нам його треба було дістати. Ми привезли бойові машини свої, давай витягувати. І в нас був в мене там мій, будемо говорити, колега, помічник, і він пошуткував, бабушки вийшли, що таке. А він каже, та ось танки привезли, будуть стріляти. Я приїжджаю, мене не було, а тут уже поліція стоїть, адміністрація, які танки? Кажу, шановні, які танки? Що, ми витягнути, треба екскаватор? Не... І тоді, і зараз це не період для таких жартів. Ну, він так пошуткував, я його тоді заставив, іди до бабушек, об'ясняй, що це все. І вони, в нас з'явилась тоді взаємодія. Тоді вже почали розуміти, що до чого, що насправді воно проїздить. Від влади мали відчуття партнерства? Потім в послідуючих діях було партнерство, було в мене в нас партнерство непосередньо з самим тоді губернатором, це Сергій Кузьменко був. Він приїздив до нас неоднократно в гості. Зразу було знайомство, подивилися, потім вже вирішили, як ми будемо діяти далі. Від районної влади, тому що ну така була задача. Кожен район опікується тим бойовим підрозділом, який є на його території. Коли ми визначилися з нашими пріоритетами, з нашими завданнями, тоді була співпраця, будемо говорити, з районною владою. Йшли вони місцями на зустріч, ну, в міру, мабуть, своїх можливостей. Угу. Скільки людей ви встигли потренувати, будучи ще в складі війська? Скільки цей навчальний центр людей випустив? Говорячи про цей навчальний центр, це приблизно 1500. Отак. А якщо брати з 2014 року, то я навіть не можу порахувати. Угу. Це дуже багато. Мене часто зустрічають, хлопці здороваються, там, обіймаються, я не пам'ятаю. Дмитре, сьогодні ви не в складі війська, ви залишили цю професію. Так. І полігон теж сьогодні є, ну скажімо так, приватною ініціативою. Так. Чому так сталося? Це була ваша ідея вийти і разом з собою вивести цей полігон? В цей полігон були затрачені, будемо говорити, кошти, мої сили. Сили моїх товаришів, моїх близьких колег, моїх близьких людей мені. І залишити цей полігон при виході з бригади, просто щоб воно залишилось місцем, опять заростало бур'яном, я собі цього не дозволив. А крім вас, ніхто не хотів далі цим займатися і супроводжувати? Вийшли з бригади, прийшло нове командування, сказало, нам це не треба, ми знаємо, як треба робити, в ваших послугах ми не нуждаємося, так сказати, кажуть, давайте ви самі. І було дуже-дуже складно залишитись і залишитись на плаву. Тоді була підтримка, будемо говорити, самої бригади, був особовий склад. А в один момент я залишився один. Угу. Із своїми там пару чоловік, які були рядом, ну, біля мене весь цей час. Як юридично ці питання ви скоригували? Тобто він мав один статус, полігон, а тепер має інший. Були вкладені певні кошти, чи вони були тільки вашими, кошти чи спонсорськими? Як це вирішилося? Кошти були спонсорськими, кошти з бригади і з підрозділів туди не вкладувалися, тому що немає такої регулятивної можливості. Uh-huh. А кошти, все, що було положено, це мої, це моїх товаришів, ми їх зберегли.
І землю я свої 2 гектари, які положені там атошні, там 40 соток, все кинув туди. Угу. Я їх оформив, все на себе і передав це документально на нашу громадську організацію. Угу. Як в оренду, там, не знаю, настільки багато років, щоб це все було закріплено за організацією, щоб люди мали можливість приїжджати, користуватися цим, тому що, як ви бачите, у нас ситуація зі зброєю така. От люди мають зброю, мають дозволи. Куди їм поїхати постріляти? Я проти того, щоб стріляли десь в березі, в полі і так далі. Це безпека. Це безпека, так. Приїжджаючи до нас, вони мають безпечне місце, вони мають місце, де їм можна стріляти, їм можна поводитися зі зброєю. І ми з товаришами, з колегами їм допомагаємо в цьому, допомагаємо, навчаємо, кажемо, що можна, що нельзя. Отак ти можеш по закону, так тобі не можна робити. Угу. Бо люди не обізнані. Тепер, коли це приватна історія, ви даєте якісь сертифікати після завершення навчання? Чи це просто дозвілля це люди своє так проводять? Це такі сертифікати. Але ми не перестали співпрацювати з підрозділами. Ми як працювали з підрозділами, це наші третій полк, підрозділи, там, силовики, ті ж МВД, всі. У нас з усіма є документальні меморандуми. Угу. Вони приїжджають, працюють безкоштовно. Вони тренуються, виконують завдання, ми проводимо змагання. Є багато в інтернеті, там, угу. в Фейсбуці. Я бачила теж, так. Да, ми проводимо багато змагань, ми проводимо тренінги, ми проводимо все, що можливе, що залежить від нас. Угу. Я чого питаю про сертифікати, взагалі документообіг, так би мовити, який стосується зброї, тому що в нашій державі, в суспільстві постійно мусується тема, аби зброя стала доступною будь-кому, як це там є в інших країнах. Тобто не категорії, скажімо, там силовики, я не знаю, називайте, журналіст, наскільки я знаю, теж там має якісь преференції при бажанні володіти зброєю. Що думаєте ви з цього приводу? Дивіться, я зброя дуже в руках давно, будь-якої людини. Так, я дуже давно власник зброї. І я, мої товариші теж власники, приходять нові до нас люди. Насправді зброя – це інструмент. Давайте будемо говорити так. Є сокира, вона також інструмент. І давайте піднімемо статистику. З офіціальної зброї практично немає правопорушень. Угу. Немає вбивств, немає нічого. Все це робиться з нелегальної зброї. І я думаю, що кожен з нас має право себе захистити. Коли до вас заходять люди зі зброєю, ви з ножом не підете на них. Ви захочете захищати себе, свої інтереси, свою сім'ю. Так тобто є. Ви на боці тих, хто ініціює доступ до зброї будь-якого охочого? Не будь-якого охочого. Людину треба перевіряти. І для цього потрібні такі центри, як у нас. Привезіть людину, я чи мої інструктори скажуть, можна йому давати зброю, чи не можна через годину. Ви маєте на увазі його вміння? Вміння набуваються. Правильно, є ще низка вміння факторів. Так, ну це навряд чи ваш центр такі експертизи може давати документально оформлювати. Ми працюємо, співпрацюємо з психологами, ви їх знаєте. Угу. Коли треба, ми визначимо. І є така психологія війни, психологія людину, коли ви людину, яку ви заганяєте в стрес, і ви побачите, як вона реагує. Угу. Психолог мало, наскільки я знаю, коли там дають дозвіл на зброю, то і психіатр має своє слово сказати, але це вже образно, інша інстанція. Це вже медицина, вже заходимо не туди. Приходить людина до вас і каже, хочу навчитися стріляти. Який далі розвиток подій? У нас людина може навчатися стріляти, це власник зброї. Угу. Це людина, яка є в складі спецпідрозділів, це людина зі зброєю. Ми тільки можемо показати, які в нас є в наявності наші лічні образці, подивитися. Людина може сказати, там, о, я вирішив купувати таке. Ми можемо її дати показати, розказати ТТХ і оприділити. І людина повинна визначитись, треба воно їй чи не треба. Вам траплялося відмовляти вашим відвідувачам у, там, скажімо, навчанні у вас, або там можливості попрактикуватися, якщо людина вже вміє, просто хоче навички свої так підтримувати на належному рівні. Що є причиною вашої відмови? Алкоголь, по-перше, і такий якийсь стан, будемо говорити, людини, не хочеться сказати, неадекватний. Да.
У нас були там ситуації, йдуть змагання, люди ж за вуглами там десь візли, напилися, там, хочуть драку там устроїти, і мало, то їх у нас називається за шлагбаум. Чорний список і до побачення. А хто слідкує за порядком на полігоні? В нас є мої соратники, колеги, інструктори, які слідкують, вони там круглі сутки знаходяться, тому що, я ж повторюсь, займаються різні підрозділи у нас. От буває ті ж союзники, поляки, американці. І постійно там треба перебувати комусь. Хто слідкує за тим, як слідкуєте ви? Я маю на увазі, якась дозвільна система повинна перевіряти вас, чи все у вас нормально працює? Я чого так розпитую, тому що, ну, нічого собі. Да, сокира зброя, але, ну, пістолет – це дивіться, серйозніша історія. Дивіться, у нас є, ми отримали сертифікат із дозвільної системи. У нас є на те, що це місце, воно повинно, ну, тут можна стріляти. В цьому відповідає місці, якимось відповідає, критеріям. Да, є критерії, яким воно відповідає. Люди, які, я ж повторюсь, приїжджають зі зброєю, вони приїжджають своїми дозволами. Угу. Підрозділи, які тренуються у нас, ми надаємо місце. Місце в нас сертифіковане. Підрозділ, приїжджаючи зі своєю зброєю, в них є старші, в них є накази, і вони регулюють це самі. Також приїжджає, допустимо, фізособа, вона зі своїм дозвілом, ми перевіряємо їх дозвіл. І в нас, я ж вам говорив перед цим, є меморандум співпраці з СБУ і з МВД, які також, якщо треба, вони приїжджають і... Угу. Вони там нагодяться, практикуються. Бувають, практикуються. Так. Все це воно під контролем. Дім, чи з вами працюють інструктори, хлопці, які теж раніше були в армії, а зараз от вони залишилися там з різних причин вже не в армії і працюють зараз разом з вами? Так. Підтримуєте взагалі зв'язки з армійцями? Так, да, ми з усіма підтримуємо. У нас є таке наше бойове товариство. Ми є, будемо говорити, комунікація, ми спілкуємося, на свята збираємося і так далі. Коли треба яка допомога, так як у нас нема фінансування ні державного, ніякого, ми живемо за рахунок благодійності, за рахунок наших товаришів, за підтримки тих же патріотів, небайдужих людей, ми це живемо за рахунок оцього. І наших, будемо говорити, ветеранів. Вони приїздять, треба, допомагають. Як змінилася з розповідей ваших хлопців, ваших колег, знайомих, приятелів, як змінилася армія з часів 2014 року станом на сьогодні, в тому числі і в частині озброєння? Ну, тому що, наприклад, волонтери можуть розповісти про те, що там, ну, не знаю, шкарпеток уже достатньо, уже не бракує. А от в частині зброї саме, озброєння? Дивіться, я ж... В мене бувають, тренуються ті ж американці, ті ж поляки. Тренуються наші хлопці. То я бачу їх і бачу наших. То є над чим працювати, скажу так. Не буду розповідати там механізми, ТТХ, озброєння, що буває. Угу. Я скажу так, є над чим працювати, є на кого рівнятися і куди йти далі. Якось на базі вашого полігону було презентовано зброю Київського заводу «Зброяр», якщо так. Я помиляюсь, ні. Так, так. І ви, по-моєму, навіть працюєте в них, ну, консультантом, експертом, ви відстрілюєте їх зброю. Ми з ними, як? Ми тестували одне время. Вони зараз поставляють свою зброю на збройні сили, вони поставляють на силові структури. І хлопці, які приїжджають, отримують там структури МВД, ще вони просять провести з ними курс навчання, тому що для них це нове, то ми проводимо. І з зброяром так і співпрацюємо. Оцініть рівень продукту, так би мовити, цього заводу, якщо порівнювати з тими ж американцями, поляками, з якими вам доводиться мати справу. Ну, не на правах реклами. Не на правах реклами. Ну, я так розумію, це не єдиний, як, ну, скажімо так, той, хто виготовляє зброю в Україні, але... Таку єдиний. Таку єдиний. Таку єдиний. Всі остальні аналоги – це закуплені. А зброяр, він має повний цикл виробництва зброї даної, і вони взяли цей сегмент, і настільки я знаю, вони навіть вийшли з приватного сектора. І зброя достойна, працюють з ними хлопці дуже так ефективно і нічим не уступає, воно, будемо говорити, тим же
аналогам американським, тим же польським, але його мало. Хто їх розробники? Хто їх мозковий центр? Теж мізки вітчизняні там працюють? Так, так. Я знаю хлопців, вони недавно приїжджали до нас, коли тренувались американці, їм треба було щось подивитись, там піддивитися таке. То я організував їм цю зустріч, вони дивилися, там, як у них це. То нічого вони не побачили такого, що немає в них. Вони дослухаються до ваших порад як практика. От скажімо, ви там є зразок, да, там певної зброї. Ви з ним маєте справу, вивчаєте, практикуєтеся, потім є якісь там, скажімо, рекомендації. Вони потім, ну так, дошліфовують чи так. Це як з вакцинами, знаєте, так. Кілька рівнів як випробувань. Ви на вже якомусь, виходить, що фінальний. Да, на якомусь етапі воно є проблеми, воно десь щось зламалось, воно десь щось не так пішло. Ну, це все записується і їм вертається. Так само працюють і підрозділи, які з їхнім уже озброєнням. Ви знаєте, наш третій полк, вони з ним працюють. Структури МВД пополучали, також з ним, з цим озброєнням вони працюють. І доволі таки ефективно. Я так цікавлюся, то хлопці кажуть, назад ми не хочемо переходити. Угу. То це вже показник. Ще питання про зброю, тільки зброю нелегальну. Від тих військових, з якими вдалося поспілкуватися, і в кадрі, і за кадром я чула, що, і це логічно, мабуть, що з появою збройного конфлікту на території України і зброї на мирній території нелегальної з'явилося більше. Хлопці везуть, якась контрабанда, щось іще. Що мабуть, знаєте про це ви? Мабуть, але я цим не цікавлюся і обходжу це далеко стороною. І не рекомендую другим займатися такими ділами. Як, по-вашому, як людина, яка була там, як людина, яка має зі зброєю, можна поставити оці бар'єри, аби негативних наслідків на мирній території ми не мали? Тобто, як фільтрувати оцю от історію? Я тут навіть не скажу. Тут, ви бачите, бувають різні такі, будемо говорити, наслідки цього всього. І я противник цього нелегального зброї і так далі. Його, як його все забрати, я не знаю. У мене немає ідей, немає механізму. Для цього є наші силовики, які над цим працюють. Безумовно. Ще трохи про діяльність вашого клубу. До програми ви сказали, що це, ну, навіть своєрідний спорт. Тобто навчаються люди для того, аби потім вміти влучно стріляти. Чи є, умовно кажучи, ну, там, гуртки молоді, да, яка приходить до вас навчатися цій справі? Не люди, які вже з досвідом, можливо, там мисливським досвідом, хтось військовим досвідом, а той, хто новачок і хоче просто вміти робити це. Бачите, ми також являємось представниками Федерації міжнародної високоточної стрільби. Угу. Але це такий дорогий спорт. І не кожен, бажаючих є багато, але не кожен це осилює просто. І більш це розвинено туди, Київ, там, де більш така аудиторія грошовита, там в них більш це розвинено. А в нашому регіоні так, кожен старається, хочуть. У нас є дуже багато там патріотично налаштованих клубів, дітей там, вони хочуть цим займатися, але в них не завжди бувають такі можливості. Ми для цього запрошуємо тих же силовиків, хлопців, які там воювали, щоб вони якось привезли свою зброю, показали, обмінялись досвідом, дали потримати дітям це все. Я дуже хочу, щоб це була культура. У нас оця стрілецька, вона тільки розвивалась. Коли вона є, тоді є порядок. Тим не менш, це не заважає, наприклад, це знову ж повертаючись до володіння зброєю, читати постійно новини про те, що десь за кордоном відбуваються дикі речі, коли там підлітки приходять у школу і там розстрілюють своїх одноліток там чи викладачів. Що, як уникнути таких речей? Це не догляд, скажімо так, психологічний стан, це невміння поводження зі зброєю. Чим ви пояснюєте такі новини, коли ви їх бачите в ЗМІ? Давайте проаналізуємо так. Я не будемо говорити, не залазю в тему там силовиків, це їхня. Є у нас силові структури, я не лізу туди, я не експерт, але давайте подивимось з другого боку.
який шанс був у людей захиститися від того, хто зайшов зі зброєю. Зараз до вас, наприклад, заходить чоловік зі зброєю, який у нас шанс захиститися? У вас є щось? Тільки сила переконання. У мене теж. А на них, як сила переконання, бачите, не діє. У них є щось своє, там, включилося, і він працює. От, я вам відповів на питання? Ну, ваша точка зору мені зрозуміла. Так. Да. От це моя точка зору, і я бачу, що не було шансів ні в учителя, ні в кого. Я думаю, треба було б учителів, да, мабуть, збирати на курси і видати їм якийсь там короткоствол, щоб він ходив, сознательних учителів, щоб він міг завжди захистити себе і в першу чергу дітей. Приймається. Чи траплялося вам чути пропозиції до вас персонально, до вашого клубу, про навчання, скажімо так, бійців Лихія 90-е? Там спортивні клуби часто були осередком, де, скажімо, виховувалися ну, там, люди для подальших певних операцій, але вони жодного там стосунку до війни або до правоохоронних структур не мали. Радикально навпаки. Чи приходили до вас з подібними пропозиціями коли-небудь? Доводилось перетинатись? Ні, до нас, знаєте, вони відносяться так специфічно. Вони не хочуть з нами вони мати ніякого діалогу і не йдуть до нас. Тому що в нас, я ж повторюсь, всі силовики у нас. І кожен день якийсь підрозділ займається. І навіть якщо б вони цього захотіли, вони туди не прийдуть. Я їх не знаю, а вони там, хлопці ж, мабуть, знають. Не буває так. Не та атмосфера. Не та атмосфера, геть не та. Дім, от можна піти з армії, можна перестати бути журналістом фізично, да? Перестати там вести програму, скажімо, чи, але всередині ти вже, це називається професійна деформація, певним чином влаштований. Ти вмієш, якщо ти журналістом, підмічати якісь деталі, вирізняти головне з неголовного і так далі. Можна стати військовим в минулому? Чи воно залишається з вами у вас? Якщо ви працювали професійно, то ні. Якщо ви прийшли просто відбути чергу, то, мабуть, да. Я не знаю, за таких я не відповідаю. А за тих, за мене і тих, що біля мене, мабуть, ні. Як це виражається у вас? От, як це ну, в функціональній площині, в прикладній площині живе у вас? Тобто це зустрічі, це зустрічі, підтримка, спілкування? Як? Зустрічі, спілкування, ми разом збираємося. У нас є свої цінності. У нас багато загиблих наших хлопців, яких ми завжди пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Ми, будемо говорити, стараємося допомагати один одному, але бувають різні проблеми, буває по-різному. Ми стараємося їх, ці проблеми вирішити нашим способом, швидко і без всяких, все дуже буде. Сказати, чітко і швидко. Без бюрократії, ви маєте без, на увазі. Без, да, так. Стараємося. Ну, а проблеми бувають різні, насправді. За ці роки бюрократії стало менше, тому що, ну, скажімо, коли тільки конфлікт стався, хлопці поверталися додому, і навіть от видавати по 2 гектари землі не було законодавчого інструменту. Ну, тобто, вказівка така є, а поки уже хлопці прийшли і хочуть землю отримати справедливо, але ще не прописаний законодавчий механізм. Уже багато років пройшло, на жаль. Війна триває довго. Чи ви відчуваєте, або ваші хлопці, з якими ви ділитесь, що ситуація змінилась? Кардинально нічого не змінилось. Буквально на днях мені дзвонили там наші хлопці, то у них, опять же, такі проблеми з землею, їм її не дають. І воно все це затягує більше, більше, далі. І тому те не дали, тому там відмовили. І машина бюрократична, вона, мабуть, як працювала, так вона. Це, мабуть, сама успішна у нас машина, яка працює без збоїв. А вставлені соціуму до людини в формі і до військовослужбовця, відчуваєте ви відмінності між 2014 роком і сьогодні? Я в формі не ходжу по місту, я одягаю форму на полігоні. Ну, від других чув, бачив, да. Хлопці їдуть там на полігон, уже дивляться по-другому. Тобто все-таки війна змінилася? Мабуть, щось міняється. Міняється все, міняються люди.
Як на мене, сьогодні інформаційна політика, якщо ви маєте іншу думку, то поділіться нею, взагалі своєю, будь-якою, дещо відрізняється від тієї, яка була на початку війни. Про війну говорили, про війну інформували, а сьогодні інформації дедалі менше стає, як на мене. І я не кажу, що треба постійно жити в режимі там стресу, але про те, що люди повинні знати, як відбуваються події на війні. Ну, це обов'язково, я думаю. Це не менш значимо, ніж пандемія. Яке ваше враження з цього приводу? Дивіться, війна продовжується. Насправді нічого не змінилося. Ми тут не замічаємо, ми не бачимо. На прошлій неділі мені дзвонить мій, був в мене, ну, командир, все, вони зараз там воюють, і ночі дзвонять, і днем консультуються, питаються. І от двоє загиблих, двоє хлопців, 20-21 рік загиблих. Воно тут пройшло все мимо, ніхто цього не замітив, ніхто цього не побачив. Але війна продовжується. Війна продовжується там. Напередку, будемо говорити, там воно все таки є. Але, на жаль, тут багато людей, будемо говорити тих же провладних, тих же політиків, вони забувають. Вони забувають, що у нас робиться там. І, будемо говорити, ставлять в першу чергу, мабуть, свої інтереси. А потім інтереси тих сімей, воїнів. Да, воно щось робиться. Щось десь воно робиться. Але є війна. І війна ця, вона не перестає бути. І агресор, він не змінив свою думку, він не перестав стріляти. Агресор є агресор. І на любій війні і того – це перемога. А щоб здобути перемогу, народ, політики, держава, вони повинні бути разом, взаємодіяти і йти в цей процес, війти разом і здобувати перемогу. А коли в нас все отак в різні сторони, то у нас так і воно і буде продовжуватися. Ми будемо хоронити хлопців, ми будемо пам'ятати загиблих, але хотілося б здобути все-таки перемогу. Дмитре, правда, знаю від наших спільних знайомих, що ви з агресором зустрілися ще задовго до 2014 року, будучи на військовій службі. Так. А з агресією з боку саме Росії. Про це можете сьогодні більше розказати? Так, без питань, ця інформація не секретна. Є вона, гуляє в інтернеті. Це було в 94-му році. Я саме проходив службу в повітряно-десантних військах міста Болград. Є таке у нас на карті далеко. І тоді ділили ми з росіянами техніку. Флот, техніку було, ділили вони туди-сюди. І був, він і є, він залишився в Криму, так він, вони хотіли, він його і залишився в 14-му, це корабель «Челікен». Тоді він був споряджений на той час обладнанням для ведення розвідки і навігації, на той час це було сучасне обладнання. І вони коли ділили цей корабель, мабуть, з п'яну, як вони роблять, або з халатності своєї, вони передали нам. Потім хтось проснувся, каже, о, давайте його крадемо, назад заберемо. А вже... Це була якась потужна машина, ну, серйозно. Я його не бачу. Ну, в інтернеті я його потім подивився. Да, це корабель, це він, ну, серйозний корабель. Можете, кому цікаво буде, візьміть, прочитайте. Все це є. І 9 квітня ночі підрозділ наш піднімають по тривозі. Ну, як завжди, у нас це зачасту навчальна тривога там. Ну, коли нам сказали змінити форму одягу, зняти з себе всі розпізнавальні знаки, отримати спорядження і боєкомплект, ми вже напряглись. Ми вже зрозуміли, що це не десь навчання. Вже не навчання. Нас, а в саме цей час в Одесі в військовій частині привезли морських піхотинців з Росії, російських, вони захватили військову частину, і цей корабель був там. І вони його хотіли з ним піти вивезти його. Тоді нас перекинули в Одесу, це було в Одесі,
перекинули в Одесу, і ми отримали бойову задачу і приступили виконувати завдання з 9 на 10 в ніч. Уже ми виконували задачу, ми пішли штурмом, групи брали КПП, казарму, парк, штаб. Сама операція длилася буквально 10-20 хвилин, як мені казалося тоді. І ми весь особовий склад цих морячків, морських піхотинців вивели на плац, і ми чекали, їх тримали, чекали дальніших наказів. Да, а вони, що робити. А вони зі знаками розпізнавання? Так, так. Я тоді, будемо говорити, зірвав в одного з них таку ось ококарду, на ньому була, забрав її собі на пам'ять, от підписав там, бачите, що вигоріло. Ну, трофей, хай буде трофей. Не знаю навіщо, але мені було цікаво. І я тоді не знав, що після пройде 20 років, і мені знову прийдеться з ними воювати. І вже не так, вже обороняти свою країну від їхніх постійних нападків. Сама операція і виконання завдання, його потрібно було б занести десь в літопис спеціальних підрозділів, і воно повинно було бути наглядним прикладом, як поступати з агресором, що з ним робити. Ну, тоді була така в мене війна в 94-му році. Я вам дякую за розмову сьогодні, за вашу розповідь. І я дуже сподіваюся, що зброю нам доведеться використовувати тільки для, ну, не знаю, навчання, спорту, для хобі. Для хобі. Хобі. Але аби не для живих мішеней. Кличте до себе на полігон. Тепер стало цікаво подивитися, який він сьогодні. Знаєте, у нас є масштабний проєкт, капличка і монумент пам'яті наших загиблих. І тому я вас запрошую подивитися це все, як воно зараз виглядає, як ми все це розвиваємо. І ми завжди раді з вами співпрацювати, взаємодіяти. І ви будете висвітлювати всі наші новини, події і переводити їх в мирне русло, що це зброя – це не тільки інструмент для вбивства. Зброя – це буває хобі, як і любе друге. Всіх же є хобі. Чому повинні лишати нас свого хобі? Але не треба забувати, що війна продовжується, що агресор є і його потрібно зупиняти. Але по-хорошому не зупиняти, а відігнати геть. Дякую вам за вашу точку зору, за сказане сьогодні. Багато в чому я з вами згодна. В останньому так точно. Спасибі.